Завтра ще літо, а за день осінь вступить у свої права, тож готовність до опалювального сезону стає навіть календарною вимогою. Усі бюджетні заклади міста вже готові приймати штучне тепло. Досі не підписали паспорти готовності відомчі установи – палаци культури і спорту, центрального, північного та інгулецького ГЗК. Теплогенеруючі підприємства запевняють, що технічно вже готові до подачі ресурсу. Підготовка до осінньо-зимового періоду включає чимало аспектів, і усі вони враховані. Котельна номер 2 знаходиться ще в ремонті до 15 сентября, номер 5 знаходиться в плановому ремонті до 25 сентября. Это гибкая схема. В данный момент выполняем еще замену тепловых сетей на 5 участках. Это в Покровском районе электричества, в Сосранском районе Харцевская, Курчатова и Долгиевском районе Днепрошоссе и независимости Украины. Ведем также подготовку под асфальтирование. Завтра будем асфальтировать на Первом Восточном. Это детский сад 67 и улица Быкова 5. Для 74 котельных фактически готовы все 74. Начало водительного, но на двух еще заканчиваем ремонт резервных котлов. Это на котельных АМК, трубную часть мы закончили, сейчас ведется подготовка к обмуровке, это навариваем крючки, перемычки ПТВМ-100. И на Севгоке-2, ПТВМ-50, заканчиваем монтаж трубной части, поверхности материала. Но эти котлы не повлияют на начало отопительного сезона. Ще одна грань зими – безпека на дорозі. Незабаром відбудеться огляд снігоочисної техніки. А вже сьогодні говорили про посипковий матеріал, якого має бути вдосталь. Явочним порядком перепровірити наличие матеріалу. На сьогоднішній день є можливість сьогодні в кожному районі посмотреть, поискать. Є ГОКи, є промисловне підприємство, дабы взяти і завести все, що необхідно. Я ще раз звертаю увагу, в першу чергу, бюджетної сфери. Правила благоустройства четко прописаны. Не только территория, ведомственная территория, а 15 метров от границы відмежі земельной ділянки. На засіданні обговорили також можливі форс-мажорні ситуації, як то місячна кількість опадів за одну добу. У місті буде створено спеціальну інтерактивну карту, на якій позначить розташування додаткової техніки для таких екстрених ситуацій.